Пане Ігоре, а чи дійсно все-таки проблема у законодавстві, чи все ж таки тут ніхто не буде оглядатися, а все одно, може, людина, знаєте, такий людський фактор, а раптом пронесе, да? Чи все ж таки, якщо буде жорсткішим закон, кримінальна відповідальність для людини, яка порушує його, зокрема, це стосується митників, то будуть менше красти? Чим більше ми будемо збільшувати і адміністративні штрафи, і кримінальну відповідальність, що стосується контрабанди, це викличе передусім просто збільшення хабарів, власне, на самій митниці, тому що більші ризики, звичайно. Тому в даному випадку треба посилювати банальний контроль, знищувати схеми технічно, в плані того, там якраз на рівні і законодавства, і продовжуючи там впроваджувати ті ж самі сканери, там відслідковувати товар, синхронізувати відповідні бази з нашими суміжними країнами-сусідами. Угу. Тобто те, що випустили, те мають і впустити. Абсолютно. По документам і так, і навпаки, чому цього, до цього часу не робиться. От, а тут давайте ще й поточнемо, яке ж законодавство в країнах?